Майже 40 контрольних заходів, 23 розпочатих досудових розслідування та 18 вручених підозр. Такої результативності виявився аудит підприємств, установ та організацій протягом 9 місяців цього року. Про це звітують в управлінні Держаудитслужби Черкаської області. За результатами ревізії понад 240 осіб притягнули до відповідальності за махінації в проведенні операцій з бюджетними коштами. Тепер фінансовим порушникам доведеться відшкодувати збитки, нанесені регіональній казні. Загальна сума фінансової шкоди – понад 46 мільйонів гривень.